протидія незаконному переміщенню товарів та вантажів вздовж і через лінію розмежування, припинення діяльності незаконних організаційних груп та злочинних організацій, а також перешкоджання податковим злочинам в зоні проведення антитерористичної операції. Завдання спецпідрозділу Державної фіскальної служби України «Фантом». Співробітники спецпідрозділу здійснюють цілодобове чергування на дорожніх коридорах. Також приймають безпосередню участь в діяльності зведених мобільних груп, до складу яких входять співробітники Державної фіскальної служби, співробітники Служби безпеки України, співробітники прикордонної служби та військовослужбовці. Працівники підрозділу регулярно виявляють спроби незаконних переміщень товарів та їх продажу. Зокрема, проводять спеціальні рейди в зоні АТО. Крім фальсифікованої продукції, ми перевіряємо торгові заклади на наявність дозвільних ліцензійних документів з приводу діяльності, а також дозволів на реалізації підакцизної групи товарів. Зокрема, по факту проведених нами перевірок було зафіксовано ряд закладів, які здійснювали таку діяльність без відповідних ліцензій. Впродовж тижня після перевірки подано підприємцями заявки на 47 ліцензій на торгівлю алкогольними та тютюновими виробами, що в свою чергу дало понад $500 000 гривень до бюджету місцевого. Це є результат роботи підрозділу «Фантом». Одна з найгучніших спецоперацій працівників «Фантому» у співпраці зі Службою безпеки та Збройними силами була проведена в так званій «сірій зоні» у населеному пункті Новолуганське. Це містечко, нібито для потреб місцевого населення, кілька десятків підприємців завозили товари. Загалом виходило, що кожного місяця 3000 жителів селища споживали продуктів, ліків, алкоголю і інших товарів на майже 200 мільйонів гривень. З метою прикриття незаконної діяльності на території селища Новолуганське було зареєстровано більше 80 приватних підприємців, які нібито здійснювали торгівлю в межах даного селища. В середньому щомісяця на неконтрольовану територію переміщалось біля 4000 тонн вантажу. Хоча по документам все йшло для споживання жителям Новолуганки, які споживали в середньому на одну особу біля 1300 кг на особу щомісяця. У рамках цієї спецоперації було проведено понад 20 обшуків в містах Бахмут, Слов'янськ та Краматорськ на продовольчих базах, що використовувалися як тимчасові пункти при переміщенні товарів. Окрім того, вилучено первинну документацію, чорну бухгалтерію, комп'ютерну техніку і гроші. Даний вантаж переміщувався до міст Горлівка, Донецьк, Макіївка. Частина вантажу переміщувалась на бази бойовиків, та весь вантаж розмитнювався на так званих митницях ДНР. І грошові кошти, отримані так званими митницями, йшли повністю на фінансування бойовиків. Керівництво підрозділу зазначає, що і надалі перешкоджатиме протиправній діяльності в зоні АТО, аби таким чином протидіяти злочинності і тероризму.